Проходьте, експрес Волошки вас чекає. Ви до Миколая хочете? А ви віритеся того Миколая? Да. І робите добрі вчинки? Да. Тоді цей поїзд справді для вас. Це тобі. Всі будуть мати квиточки, всі квиточки. Я вам потім їх прокомпасую. Курточки, шапочки, давайте я вам буду допомагати. На аудієнцію до Миколая приїхали другокласники зі Шпанівського ліцею. Резиденцію святого цього року облаштували у вигляді експрес-потяга «Волошки». У різних купе для дітей приготували ігри, квести та розваги. Він мені полишив купи загадок та ребусів. Ви ж мені допоможете? Так! Да! Ого, оце то цілий склад. Ану, точно це всі? Бо я бачу ще, дивіться уважно. До нас завітав злий бражник на резиденцію і наробив купу біди. Я, як Леді Баг, маю її розв'язати, але він мені задав надто багато загадок, а в цьому мені діти допомагають, і ми разом завдяки нашим здогадкам розв'язуємо це все і складаємо з кульок. А це танцювальне купе. Танець такий дуже легкий, що вивчили дітки. Такий атмосферненький він. Під новорічну пісеньку, які там були деякі елементи взяти з мультфільму «Полярний експрес». Один, два, три. І ми радіємо. Резиденція Миколая у Волошках працює 6-й рік поспіль на базі пластової оселі. Виникла така ідея у виховників, які... Щоб відійти від Діда Мороза, треба таки навчати дітей нашому українському, щоб це був Святий Миколай. Діти приходять до Святого Миколая, а не як Дід Мороз ходив по дітях, так? І це є наше українське автентичне, і я думаю, його треба і далі зберігати. Організатори надихнулись мультфільмом «Полярний експрес» і цього року облаштували домівку святого у вигляді потяга Волошки. Є в нас не кімнати, а купе. Дітки заходять в кожну кімнату, в кожне купе, і там допомагають разом із казковими героями віднайти добро, побороти якісь злі духи. На здруження є ігри, є квест, розв'язують різні завданнячка, інтерактивні ігри. Взагалі концепція «Роби добро і будь добрішим». Серед усіх найголовніше купе для дітей – це, звичайно, резиденція Миколая. Хто це до мене в гості, хто стукається? Ух ти, малята, як рада я вас бачити. Заходьте. Добрий день, малятка. Прошу сідати на мій чарівний диван. Аби здобути подарунок, треба заспівати колядку. Для тих, хто не вміє, Миколай дає майстер-клас. По всьому світу стала новина. На наступний рік вас чекаю, виглядаю і без колядки не приходите. Домовились? А 6 додати 4? 10. Боже, які математики, які я щасливі. Ну що ж, вручаю вам ваші подарунки, це цукерки, квіти, згадуйте. 90% просять здоров'я. Здоров'я і щастя для своєї родини. Миколаю, дорогий, зроби так, щоб мої батьки помирилися з стосунками. І таке буває. Миколаю, подаруй мені розуму, щоб не називали мене тупою. Я хочу зараз звернутися до тих, хто, можливо, знає цю ситуацію. Не називайте так ніколи діточок своїх. Вони у вас прекрасні. Діти задоволені і діляться своїми емоціями. Мені сподобалось біля тигра, що ми там танцювали. Подобалось, як ми ховали іграшки і шукали їх. Вони з нетерпінням сюди приїздять, щоб до Миколая вкотре завітати і отримати подарунки, нові емоції, нові враження. Працюватиме резиденція Святого Миколая у Волошках до 27 грудня. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.